Оголошено війну. Дітей евакуюють. Німецькі бомбардувальники вже зовсім близько. На основі реальних подій. Я люблю вирішувати завдання, командоре. А зломанігми – найскладніше завдання в світі. Нескладне, нереальне. Вона прекрасна. Смертельна машина. Що ж, джентльмени? Починаємо гру. Дехто вважає, що ми воювали з німцями. Це не так. Ми воювали з часом. Я проєктую машину, яка дозволить зламувати кожне повідомлення кожного дня. Справжні солдати на фронті намагаються перемогти у цій війні. Усі мої друзі намагаються щось змінити, поки ми просто пускаємо дні псу під хвіст. І все через тебе. Моя машина буде працювати. Шестерні крутяться і крутяться, ротори обертаються і обертаються. Нескінченне коло. І все дарма? Ні. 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 Рано чи пізно ви припуститесь помилки. І мені не доведеться вас звільняти. Вас повісять за зраду. Гра в імітацію.